Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте те, що відбулося в перинатально-кременчуцькому центрі другого рівня, де зникла дитина. Дитина від матері, яка повторно народжує, яка була на спільному перебуванні в палаті. Дитина не потребувала якогось стороннього догляду. Пологи відбулися фізіологічно, і мати перебувала певний період, і планувалася, до речі, вже на виписку і таке інше. Мати була з дитиною, ще рядом була друга жінка з дитиною, куди мати вийшла десь на 5 хвилин, буфетну. Коли вернулася, то побачила, що дитини немає. Ну, відповідно, була попереджена відповідні служби, всі, які є, і було, ну, проводяться відповідні заходи і таке інше. Скільки було там дітей у цьому пологовому перинатальному центрі, ви знаєте, що є відповідні нормативні документи, де всі пологові стаціонари, реанімації, вони є доступні до відвідувачів, до родичів, до знайомих. Це відкриті заклади, це є надзвичайно важливо. Це був вихідний день. На той час на зміні було дві дитячі медсестри, одна акушерка, відповідно молодший персонал, буфетниця, якої вже на той час на зміні не було, в неї період робочого часу. Всього було 11 породіль, 11 немовлят на спільному перебуванні. На сьогодні, відповідно, в даному закладі проводиться службова перевірка департаментом охорони здоров'я міської міськвиконкому. Теж створена комісія, яка проводить відповідну перевірку, відбираються пояснювачі і таке інше. Все, що відбувалося і надавалось допомогу, і відповідно воно регламентовано нормативні документи, накази Міністерства охорони здоров'я. Всі ті вимоги були дотримані по тій пояснюючі, які на сьогодні ми маємо. І те, що на спільному перебуванні зрозуміло, що мати з дитиною, мати відповідала за дитину, в тому, що вона там знаходилася. Персонал таки давав рекомендації, які потрібно було для мати. Ну, це те, що ми можемо на сьогодні повідомити, і те, що ми володіємо, то інформація, яка є. Відповідно, зараз працюють правоохоронні органи, займаються тим, що потрібно їм займатися. Все решта, то поза нашою межею компетенції. Чи проводились якісь заходи безпеки, ми постійно на це наголошуємо, не враховуючи, що в нас все-таки військовий стан. І сам заклад створює відповідний регламент роботи, внутрішній розпорядок роботи. Це все залежить від керівництва закладу. Вони це все в них є. До речі, перед цим були всі пологові стаціонари, там, де народжуються новонароджені, більш вони акцентовані щодо якості допомоги, дотримання внутрішнього лікарняного інфекційного контролю, були перевірені комісії департаменту охорони здоров'я. Всі вони були заслухані, і в тому числі був заслуханий цей перинатальний центр другого рівня, який відвідувала теж комісія департаменту охорони здоров'я, ну, з відповідними фахівцями, експертами і таке інше. Тому тут от така на сьогодні є ситуація. Зрозуміло, що кожен заклад відпрацьовує самостійно свою безпеку. Я задавав особисто питання керівникові, чи були відкриті якісь інші шляхи, десь там відкрито, що доступ, він сказав, що даті, тільки був відкритий один вхід, який постійно проходять пацієнти, відвідувачі і таке. Це те, що я можу сьогодні доповісти. Інформація до поліції надійшла вчора, у вихідний день, про те, що о 16:08 із перинатального центру зникла маленька дівчинка, яка народилася 11.07 о 15 годині 10 хвилин.
На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Під час спілкування вже на місці було встановлено, що дитина зникла, коли мати виходила поїсти в столову місцеву чи буфет, як воно там називається. Коли повернулася, виявила, що в палаті дитина її сусідки на місці, а її дитини немає. Одразу ж вона повідомила медперсонал і, звісно, таким чином повідомили правоохоронні органи, тобто поліцію. Попередньо спілкуючись, було встановлено, що викрадення дитини відбулося в проміжок часу від 5 до 10 хвилин. Тобто це десь приблизно такий час, коли ця жінка була відсутня у своїй палаті. Також на сьогоднішній день, за даним фактом, слідчими поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито і розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Це викрадення людини, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція цієї статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Зараз начальник головного управління Національної поліції в Полтавській області Євген Рогачов з учорашнього дня без перерви працює і організовує роботу створених слідчо-оперативних груп у місті Кременчуці. Тому всі безпосередньо і оперативники, і слідчі зараз задіяні до розкриття цього зухвалого і резонансного злочину. Також акцентуємо увагу, що жінка дійсно вона не вперше народжувала, це в неї вже п'ята дитина, вона виховує ще 4 неповнолітніх дітей, мешкає в Глобинському районі, тому ми просимо всіх мешканців не лише Кременчука, а всього Кременчуцького району, в тому числі і Глобинщини. Якщо у когось є інформація з приводу ймовірно причетних осіб або наміри когось із місцевих мешканців вчинити подібний злочин, або якась інша цінна інформація, що допоможе пришвидшити, встановити місце знаходження дитини, просимо повідомляти до поліції Кременчука будь-яким зручним способом. Я озвучу кілька мобільних телефонів. Це 098-739-2630, 098-189-9944, 099-793-3504 або 102. Також інформацію можна додати будь-яким зручним способом, в тому числі на месенджери або особистим відвідуванням найближчого підрозділу поліції або наряду поліції. Ще раз наголошую, що працівники поліції продовжують працювати без перестанку і будемо працювати стільки, скільки потрібно для того, аби розкрити цей зухвалий злочин. Ну, до речі, я хотів би додати, що ми теж звернулися до всіх наших закладів охорони здоров'я, розпочинаючи з ФАПів, першопошайських пунктів, амбулаторій, центрів первинної допомоги, звернулися до приватного сектора, до лікарень. В разі звернення і невідомої людини чи відомої людини з немовлям такого періоду народження, щоб були повідомлені як Департамент охорони здоров'я, керівництво закладів, так і по лінії 102 було передано це повідомлення оперативно. Тому ми теж зацікавлені в тому, щоб це оперативно розкрити і внести відповідні заходи для того, щоб такого не повторялося. І ще хочу додати, що дитинка народилася абсолютно здоровою. Вона сьогодні, якраз 15 липня, повинна була з матір'ю йти на виписку з цього закладу. Зріст її 50 сантиметрів, вага була 3 кілограма 230 грам. І ще раз наголошую, абсолютно здорова, нормальна дитина. Тому ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб якомога швидше встановити її місце знаходження для того, щоб захистити її, її інтереси. І не дай Боже, щоб з дитиною не сталося чогось злого. Тому просимо всіх, хто, ще раз наголошую, володіє будь-якою інформацією з цього приводу, яка може бути цікавою, мати оперативний інтерес для поліції, одразу звертатися за тими реквізитами і телефонами, які я повідомив раніше. Будемо щиро вдячні за допомогу. І сподіваюся, що вдасться встановити істину і розкрити цей злочин. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи планується в перинатальних центрах області посилювати якось заходи безпеки після цього випадку? Це до вас питання.
Це все залежить від кожного керівника закладу охорони здоров'я, від власників, які є на території. Це є так називаємо внутрішній регламент роботи кожного закладу. Вони створюють його самі, такі заклади. Якщо ви подивитеся, там охорона в них, я так розумію, теж є. Але як наскільки вона оперативно працює, як розроблений сам регламент внутрішній самого закладу щодо безпеки, перебування людей, пацієнтів і таке інше. Ви можете в більшості закладів побачити, що є відповідна охорона, і вона займається цим, але вона слідкує за безпекою в тому плані. Якщо ми поставимо, ще раз я хотів би наголосити, що ми не створювали, це заклад свободний, вільний для доступу людей. Тобто це не є якийсь там закритий заклад закритого типу. Ми відійшли від тої совдепі, яка була. Ви знаєте, що коли лежали немовлята по 10, по 20 їх вивозили. Сьогодні є відповідальність батьків, доступ родини до самого немовляти і до матері, допомога матері, навіть в складних умовах. Тобто тут ми розуміти повинні, безпека не в тому, що ми поставимо якось охоронця, він не буде допускати. Це якраз будуть порушені права людини, права дитини і таке інше. Тут зовсім інші речі, які спостерігаються у даному випадку. Відношення матері там і таке інше. І відношення всієї родини до того, що відбувається. Можливо, десь відношення персоналу, який міг бачити там чи не бачив він це все, але він виконував свої функції відповідно до, вже як колега наголошував, стосовно стану здоров'я цієї дитини. Дитина здорова, дитина чекала виписку додому. І могли б її виписати і 14 числа, але вона народила там у 16 годині приблизно, да, виписувати в Глобіно. Ну, ми все-таки дотримуємося того періоду, тому що багатодітна родина, що медичний працівник, потрібно, щоб він її забрав і повідомити медичного працівника, щоб він знав, що така дитина прибуде на його дільницю. Будь ласка. Зрозуміло, що їх багато було дві породіння. Так. Що розповіла інша породіння? Чи бачила вона обов'язки на зрілого? Чи бачила цей момент? Ну, я ще раз наголошую. Діти безпосередньо самі та з дорослих. Я ще раз наголошую, що вони дійсно перебували в палаті вдвох з дітками і вдвох вони відвідували заклад харчування місцевий. Вони обоє виходили, і першою повернулася мама нашої зниклої дівчинки, яка побачила, що дитина її сусідки на місці, а її дитини немає. Тобто вони виходили вдвох. Тому зараз, скажімо так, багато деталей ми дати не можемо, оскільки йде досить потужна робота оперативників і слідчих. Проводяться ряд оперативно-розшукових і слідчих заходів. Всього ми зараз озвучувати не можемо, щоб не зашкодити слідству. Я думаю, якщо в нас буде на те привід, ми обов'язково ще зберемося на цей брифінг і більш детальніше поговоримо на цю тему. Зараз головне знайти цю дитинку і захистити її від будь-яких протиправних посягань. А камери відеонагляду там є? Є там відеокамери, вони є. Все займаються сьогодні. Проводиться відпрацювання всіх можливих версій і відпрацьовується весь арсенал інформаційний, який може бути відпрацьований. Ще раз акцентую увагу, що ми зараз не можемо говорити всього, що робить поліція, і можемо таким чином зашкодити самій процедурі досудового розслідування. Тобто почекаємо певний проміжок часу, хай професіонали зроблять свою справу, тоді ми можемо говорити більш детальніше. Я думаю, що про це вже може повідомити керівник обласної поліції. Головне, щоб нам вдалося це все розкрити і щоб дитина була живою здоровою. Ще питання. Чи були подібні випадки за вашу практику, за вашу, щоб... А на Полтавщині я такого не пам'ятаю. Ну, чесно говорити, у нас такі попитки були по перинатальному центру третього рівня, коли, дякуючи спільній роботі поліції, ми попередили таку попитку, коли народжувала одна під прізвищем, прийшла забирати, хотіла забрати друга. І потім, коли почали міняти прізвище так інше. Ну то не є мешканці нашої області, то з іншої області, але вони є громадянами України. Ми це попередили. Можу ще більше сказати, що є такі сьогодні матері, які сьогодні знаходяться в нас в закладах,
після новонароджених дітьми, які проходять лікування, які не показують нам документів, немає в них нічого, але тут робота ведеться для того, персонал знає, ми знаємо про цих людей, спільно з поліцією працюємо в цьому плані. Тому випадків дуже багато є таких, які можуть таке ж саме зробити і щось подібне, але ми намагаємося попередити в такому випадку. Але в цьому випадку ні в кого не було ніяких підозр. Мати, яка має, вже говорили, скільки. Це повна сім'я? Ні. Мати виховує 4, це 5-та дитина, яку народила. Ну, є родичі, які допомагають, звісно. І чи ця родина стоїть на обліку в соцслужбах? На даний час вона не стоїть на обліку, але перебувала на обліку у 23-му році. З обліку знята у 24-му році.